Доброго дня! Вітаю у студії Клагімауер ТВ. Сьогодні у випуску. Перемога Болівії у війні за воду. Світовий банк приватизував води в Кохабамбе. Це третє за розміром місто в Болівії на умовах подальшого надання кредитів уряду. За зачиненими дверима наприкінці 1999 року укладено контракт на 40 років з іноземним концерном. Як згодом з'ясувалось, це був американський концерн «Бехтель». У контракті було закріплено привласнення цим концерном споруджених та використовуваних громадськістю колодязів. У результаті цього населення змушено платити за воду майже чверть свого доходу. Контракт забороняв також використання інших джерел води, включаючи дощову воду. Щоб виконати контракт, уряд залучив навіть поліцію, незважаючи на протести в країні. Хоча сотні людей поранили і навіть декількох убили, народ боровся, доки не прогнав поліцію та армію. Також і американський концерн «Бехтель» покинув країну. Про це говорив Оскар Олівера з об'єднання по захисту води в Болівії. Цитую. «У війні за воду люди показали, що захиститися від приватизаційних стратегій Світового банку та концернів можливо. Вони продемонстрували, що це здійсненно – організуватися, об'єднатися, подолати страх і перемогти. Дякую за увагу. До зустрічі у наступних випусках.